завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Микола Волохов, позивний Абдула, це командир підрозділу ТЕРА в складі 3-ї окремої штурмової бригади з нами на прямому зв'язку. Микола, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Слава. Давайте почнемо зі збору. QR-код є вже на нашому екрані. На комплекси РЕП для підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Розкажіть, будь ласка, трохи більше, що це за комплекси. Давайте я почну з причини, чому ви взагалі почали цей збір, тому що комплекси радіоелектронної боротьби в нас вже були, в тому числі і ваш канал, за що я вам дуже вдячний, допомагав них збирати, вони стоять на машинах, але причиною є насправді от такий ось дуже неприємний дрон російського виробництва з алюмінієвою рамою. Це характерна ознака російських дронів, який зміг долетіти до нашої позиції. Він не вибухнув з якихось причин, мабуть, підривник не спрацював, але він зміг долетіти, і тоді ми зрозуміли, що наші хлопці, наші бійці не захищені, коли знаходяться на позиції, не захищені під час доїзду на позиції. Відповідно, вони не зможуть ефективно використовувати засоби для знищення ворога, такі самі наші дрони, до речі, от, щоб для порівняння бачили, кому цікаво, характерна ознака російських дронів, алюмінієві корпуси. У нас отакі дрони з карбоновими корпусами. Простими словами, для того, щоб ми знищили ворога оцими чудовими FPV-дронами камікадзе українського виробництва, нам потрібен щит, який виглядає приблизно отак. Я не знаю, тут величезні антени, він в кадр весь не влізе. Це такі ящики, які роблять так, щоб ворожі дрони не могли долетіти до наших позицій, не могли завадити нам доїхати на позиції, довести боєприпаси і цим самим захистити наших бійців. Це є щит для того, щоб ми могли застосувати меч. Ми вже майже закінчили насправді цей збір. Я сподіваюся, що ми сьогодні закінчимо. Ми знайшли ті засоби, які нам потрібні. Це засоби одеського виробництва. Скоріше так, це хлопець з Одеси, який поїхав до Львову, і він виробляє дуже класні реби. Ярослав Кучеренко його звати. Ми у нього вже не перший раз замовляємо. Він уже нам їх більше за те виробляє. Уже перші 5 комплексів у виробництві. Потім з ним розрахуємося. Тому, друзі, я всім дякую, хто донатив, і я вірю в те, що ми сьогодні цей збір закінчимо. А скажіть ціну одного такого комплексу, щоб ну, от люди розуміли, скільки треба зібрати, плюс-мінус, щоб одна точка в цей момент була захищена. У мене вже є навіть більш точна калькуляція, тому що на початку ми рахували один комплекс як 5 тисяч доларів, це округлено. Це комплекс, я не буду казати нічого точно про частоти, ну тому що це трохи таємниця, бо ворог може дивитися нас зараз. Але цей комплекс буде перекривати, добре, не буду точно, не можу точно сказати скільки, але велику кількість діапазонів, так, тому що це таємна інформація, велику кількість діапазонів і зробить так, що фактично все те російське, про що ми зараз знаємо, все те, що наша розвідка і розвідка сил оборони, радіорозвідка, не розвідувала, буде таким, що не зможе долетіти до наших позицій. Зараз ми знаємо чітко, що цей комплекс буде близько 6200 доларів за один комплекс. Це зі змінними антенами, це зі змінними батареями, максимальна комплектація, тобто, що якщо навіть щось зламалося, це можна було швидко замінити прямо на полі, і воно продовжувало працювати. Наразі, як ми починали збір, ми збирали 3 мільйони, зараз лишилося зібрати, якщо я не помиляюсь, близько 200 тисяч. Вірю, що сьогодні ми це закінчимо. Ну тому давайте, щоб це не було плюс-мінус, а радше плюс-плюс в фінансовому еквіваленті. Код QR на екрані, знизу для, скажімо так, прихильників класичних переводів з карту на карту. Будь ласка, номер рахунку ви бачите так само знизу. І як на мене, просто ідеально, абсолютно популярно Абдула пояснив нам, яким чином і що працює, чому потрібно підтримати власне цей збір. Харківщина, поговоримо про ваш відтинок, про те, що зараз там відбувається, як доба минула. Важко. Насправді, останнім часом вже більше ніж 3 місяці зберігається стабільно важка ситуація. Ну, єдине, що от рятує, коли прокидаєшся в день і читаєш бойовий чат, це те, що важко, але тримаємо оборону. Штурмові і механізовані батальйони 3-ї окремої штурмової бригади тримають оборону надійно, тримають оборону так, що ворог не може пройти, хоча ворог застосовує неймовірну кількість засобів. Ворожі вогнеметні реактивні системи ТОС, які раніше це було чудо, коли ворог застосовував, не вірили, що він буде використовувати їх масово. Зараз для нас це буденність. Вони намагаються їх викатати. І нещодавно на ділянці нашої відповідальності вдалося один знищити. Він прямо вибухнув, все як положено.
і батальйон безпілотних систем 3-ї окремої штурмової наністуди враження, і інші підрозділи 3-ї штурмової. Там такий колективний фраг, всі в нього летіли. Хто не знає, вогнеметна система ТОС – це танк, на який встановили направляючі для ракет з термобаричною сумішю, які роблять жахливі вибухи. Якщо це влучає в піхоту, єдине, що рятує, що воно стріляє не більше, ніж на 15 кілометрів в максимальній комплектації, сама досконала версія, тому ми бачимо, як воно розгортається, і знищуємо до того, як воно нанесе враження по нашій піхоті. Також ворог дуже багато застосовує піхотинців самих різних, скажімо так, рівнів підготовки і екіпування, починаючи від те, що називають чмобіками, і закінчуючи те, що ми бачимо, як підготовлений фактично будь спецназ, якщо так класифікувати простими словами. Кидає їх на м'ясо, в день буває більше 4 штурмів, більше 5 штурмів. Це бувають цілі взводи, які йдуть, і які перемолюються нашими рубежами оборони, в тому числі FPV-дронами камікадзе, які дають можливість зробити так, щоб ця навала надійшла до нашої піхоти, і життя піхоти не було піддано ризику. Також із такого цікавого, буквально минулу добу, знищили піон, самоходку. Прям класно вона горіла, отримали величезне задоволення. Ну і ще, знаєте, давайте я так під кінець скажу, ворог дуже часто застосовує мотоциклетні засоби, мотоцикли. Я сам в цивільному житті мотоцикліст, мотокросом займався до того, як це все почалося. І хочу сказати, що кацапам ми на мотоциклах їздити тут не даємо. Всі мотоциклісти, які намагалися розгорнутися в порядки для ведення наступу на наші позиції, були знищені, відправлені на той світ і успішно удобрюють українську землю. Микола, ну ваш ж команді телевізійники. Ми тут разом збираємо гроші і на дрони, і на реби. Давайте ж показувати відео, в тому числі знищення піону. Але спитаю вас про інше. Коли ви говорите про те, що полюєте на ТОСи, на піони, на будь-яку іншу російську техніку, чи захищають вони її ребами? Так, захищають. Росіяни взагалі, щоб всі розуміли, це країна, яку в світі вважають одною з найпередовіших у засобах радіоелектронної боротьби. Більш за те, хочу пояснити, що таке концепція російської асиметричної боротьби проти натівської доктрини. Натівська військова доктрина – це надточна зброя. Це хаймарси, екскалібури, надточні ракети, надточні авіабомби, які навігуються за допомогою різних систем, які можна задавити засобами радіоелектронної боротьби. Ця бомба і ракета, вона якось розуміє, через GPS чи інші технології, де вона знаходиться, як правило, ці технології зовнішні. Тобто для того, щоб зрозуміти, її треба прийняти або віддати якийсь радіосигнал. І росіяни, оскільки вони не мають достатньої кількості технологій та ресурсів, щоб забезпечити себе такою ж точною зброєю, вони вирішили діяти асиметрично. Придумати якісь засоби, які зроблять цю всю високотехнологічну натівську, але дуже дорогу і дуже мало тиражну, насправді, по відношенню до російської зброї ефективною, вони займаються саме засобами РЕБ. І тому у мене є особисто гордість за 3-ю окрему штурмову бригаду, окремо за батальйон безпілотних систем, та й насправді всіх, перший штурмовий, перший механізований, протитанкісти, що ми здатні подолати ці засоби РЕБу, які постійно змінюються. Як ми еволюціонуємо, так і вони еволюціонують. І на даний момент ми долітаємо до їхніх позицій, ми долітаємо до їхньої техніки, до їхніх танків, артилерійських установок. І воно у нас працює. Насправді тут треба велике дякую сказати і тилу, і цивільній компоненті, яка нас підтримує, тому що ви даєте нам можливість переналаштовуватися швидко. Зараз ми закінчимо збір, купимо реби, і вони вже приїдуть через кілька тижнів. Не треба якась довга там процедура державних закупівель, і це дає можливість адаптуватися. Але ворог надзвичайно сильний, він також постійно розвивається, і ми не маємо права програвати. Тому що якщо ми програємо на хвилинку, то ми можемо програти назавжди. А цього допустити ми не можемо. Ще раз нагадаємо про збір, друзі. Це надзвичайно актуально. Ви бачите на екрані код QR, ви бачите номер рахунку, на який можна перерахувати певну суму коштів. Підтримати Микола Волохов от щойно пояснив, власне, чому важливо це зробити зараз. Тому що якщо нема, скажімо, ось цих бюрократичних проблем в постачанні, ну то не повинно їх бути і в питаннях фінансування. Це вже наша з вами сторона відповідальності, це вже наш з вами, як кажуть, функціонал. Звертаюсь зараз до цивільних, до нашої аудиторії, до глядачів. Ви сказали про те, що, очевидно, ваші дрони теж, наші з вами дрони теж долітають до російських позицій. Що там на тих позиціях? Про що можна говорити, чим бороняться, як вони наразі виглядають і чим це відрізняється від того, що було раніше? Росіяни дуже гарно копають. Що хочеться також сказати. Знову ж таки, не подумайте, що я так прямо хвалю ворога. Просто треба не мати на очах рожевих окулярів і сприймати ворога об'єктивно. Або, бодай, краще сприймати його
страшнішим і більш сильним і помилитися, ніж сприймати його таким, що слабший за тебе, помилитися і потім просто офігеть від цієї помилки. Ворог гарно копає, ворог гарно мінує і гарно фортифікується. Ми бачимо те, що він підвищує захищеність фортифікацій від FPV-дронів камікадзе. Ну, але є гарна новина, воно не сильно допомагає. Нещодавно один бліндаж так рознесли, залетів дрон з 4-кілограмовим фугасним боєприпасом всередину і бліндаж просто з всіма накриттями, настилами, а там було настилено стільки, що здатне було витримати 155-міліметровий снаряд прямого влучання. Туди навіть влучали і було нічого. Там росіяни, на жаль, залишилися цілі. А після того, як дрон зайшов прямо до них в квартиру, прямо в двері цього бліндажа, його зсередини просто вивернуло, ці бревна летіли, ніби вони як пушинки нічого не важать. Але росіяни фортифікуються, вони намагаються просунутися якомога більше вперед і якомога більше фортифікуватися, поки землю ще можна копати, бо вона скоро замерзне, і це стане надзвичайно складним. Світовий день скорочується, земля стає більш жорсткою, і техніка, ну, вона або зараз вона спершу буде розмита дощами, а потім буде замерзати. І це буде проблема для будування фортифікацій. І також це буде проблема для ведення наступальних дій. Тому Росія намагається якомога сильніше просунутися вперед, якомога сильніше закопатися. Ми, в свою чергу, не даємо їм це зробити. Ми бачимо, де вони намагаються відбудувати позиції, знищуємо ще не тоді, коли позиція вже готова, а ще на спробах підвести туди будівельні матеріали. Вражаємо логістику. До речі, сьогодні день працівників логістики, фахівців логістики. Я скористаюсь нагодою, поздоровлю свого товариша, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Радіона Кудряшова. Він у нас за логістику відповідає, заступник по логістиці. Дякую йому, що у нас тут все є. Дуже крутий спеціаліст. Вітаю з професійним святом. До речі, якщо донатити, то можна є така функція написати в день, як там, логіста, та в день логіста для Родіона Кудряшова. Це для нашої аудиторії. Він, до речі, час від часу нам включається, тому наші глядачі його теж, напевно, знають. Ось редакторка нам пише, що залишилось 30 тисяч гривень для того, щоб закрити цей збір. Якщо ви нас чуєте, бачите QR-код, номер, карток, будь ласка, долучайтесь. А я, Микола, знаєте, хочу повернутися до того, з чого ми почали. До оцього алюмінієвого FPV ви показали, у росіян алюмінієвий, це його ознака, українців корпус карбоновий. Що це говорить про їхнє виробництво? В чому плюси-мінуси? Там алюмінія, а тут такий сучасний матеріал. Це говорить про те, що Росія намагається бути імпортонезалежною. Вони намагаються виробляти в себе максимальну кількість компонентів, щоб бути мінімально залежним від поставок того самого Китаю. Хоча, як ми всі добре знаємо, з Китаєм у них надзвичайно гарні стосунки. І все схоже на те, що вони будуть все більше і більше отримувати звідти постачання. Якщо розглядати їхню військову доктрину на найближчі 2 роки, яку вони затвердили, то вони, якщо не помиляюсь, на 40% планують збільшити фінансування військових витрат. Зокрема, невідомо на скільки відсотків точно, але є розвідінформація, що капітально дофінансувати сектор виробництва саме дронів, саме FPV-дронів, а виробництво FPV-дронів багато в чому базується саме на китайській комплектації. Це означає, що вони намагаються бути незалежними. Хотілося сказати б, що карбонова рама краще, і я скажу, що карбонова рама краще, вона дає більше жорсткості, це економить вагу, це більш технологічно, правильно ви сказали, але алюмінієва також є такою, яка здатна долетіти до позиції. Ну, на жаль, оцей конкретно дрон зміг долетіти до позиції. Це дуже погано. Ми з ним домовимося, коли поставимо нові засоби радіоелектронної боротьби, такого не буде відбуватися, принаймні певний період часу. Але це показує, що Росія також робить ставки на безпілотні технології, розвивається. І те, що нам повинно, ми мусимо бути пильними, слідкувати за цими технологіями і не відставати ні в якому разі. Дякуємо вам за те, що знайшли час. До речі, код QR далі активний, збір триває. Ми, попри те, що зараз попрощаємося з Миколою Волоховим, скажемо аудиторії, що надалі можна донатити, тим більше там порівняно невелика сума залишається до того, аби цей збір закрити. Ще раз, Микола Волохов, псевдо Абдулла, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади.